Продовжуємо нашу програму «Вечір», «Вечірній Чернігів». Нагадуємо, що ми працюємо у прямому ефірі. А також дивіться Facebook «Новий Чернігів» і також побачите нас і нашого гостя, сьогоднішнього гостя. Це директор художнього музею імені Галагана, до речі, мій тезка. Так. Юрій Кач, вітаємо вас. Вітаємо. Отже, ми напередодні свята, Всесвітнього свята зібралися. Свято має назву «Неспішне мистецтво», «День неспішного мистецтва», чи англійською «Slow Art Day». Art Day. Так. І черепашка така, так. Це як символ, да. Ну, я дуже часто використовується. Да, але цікаво, що це за свято? Бо воно ж для нас нове, я так розумію. Ну, для нас нове. І, може, навіть для Чернігова, для нас, для музею, це перший досвід такий. Ми вирішили взяти участь. Саме цікаве, що його трішечки посунули на тиждень раніше. Він мав бути наступної суботи. Але так ініціатори на всеукраїнському, ну, на всесвітньому. Це рівень всесвітній, започатковано в США. І, власне, це не стільки свято, стільки день можливості осягнути мистецькі твори, не поспішаючи. Тому що за дослідженнями люди, пробігаючи по музею, витрачають на картину, так, подиви, там 5 секунд, десь 10, 20 секунд. Ну, особливо ніхто не зупиняється, бо в більшості так. А от саме була пропозиція до 5 музейних предметів, експонатів якихось, запропонувати учасникам, якби, для огляду, тільки 5, так? До 5. Можна до 5. Можна одну картину чи дві. Там. І виділити годину. Тобто, якщо 5, то по 10 десь там хвилин буде, по 12, там, ну, хто вже скільки перейти ж можна. І за цей час людина має осягнути і вчитатися, якби, в образи, які пропонує картина чи скульптура. Ну, тому що, от, наприклад, цього року ми пропонуємо... Ну, це ж потрібно, щоб були якісь дуже такі цікаві картини, цікаві, щоб картини дивитися. Цікаві картини і, можливо, умови. Я хочу що сказати. Ага. Я був у Дрезденській галереї, де картина Рафаеля «Сикстинська Мадонна», ага, там зала, ну, одна із зал. Я про всі зали не пам'ятаю, але там є диванчики. І ось я подивився, що роблять люди. От. Потім місце звільнилося, я сів, і переді мною картина Рафаеля. І я сидів, можливо, півгодини сидів. Просто відпочивав, сидів і дивився, можливо, там ти, і Юрій, думок ніяких сказати, не було. Ти що є якийсь певний комфорт, так? Є комфорт, так. І ми теж намагаємося, щоб це був комфорт. Взагалі ми плануємо, що у нас в залах цих комфорт буде, але ми, ну, диванчиків поки що в нас немає, але є стільці м'які, є, ну, вони пуфіки, так по колу, є так. Пуфіки, так. Є лави, дуже зручні, хоч і твердіші трішечки, але на них теж можна сісти і подивитися, у всякому разі, день неспішно все, 10 хвилин чи 15, хто захоче скільки вже споглядати ці два твори живопису ми пропонуємо і три скульптури. Ми вирішили таким чином, що не обмежуватись саме картинами. Які не назву, бо це невеличка, ну, така, так, невеличкий секрет, для того, щоб завтра було запитати, де це цікаво. Можна буде побачити. І це буде завтра у нас, у нашому залі західноєвропейського мистецтва, в постійній експозиції, але з таким от невеличким сюрпризом, що там... О котрій? О 15-й годині. О 15-й. Весь світ, тобто, ну, вся Україна починає... Я можу сказати, що завтра о 15-й так. годині приходьте до художнього музею імені Галагана, що на валу. До речі, це колишня моя школа номер 2. Імені Леніна. Да. Да. І думаю, а що до того колишня жіноча гімназія імені Нікого. Тому у нас не було спортивного залу, а був стадіончик. Отже, це дуже цікава інформація, Єгор. Ну, все рівно, завтра о 15-й годині шанувальники мистецтва приходьте до музею, і вам запропонують 5 картин для огляду, і бажано... 5 експонатів, так. Да. Так, 5 експонатів. І дивитися година... на час, скільки ж людина простає. Ну, ніхто ж не буде фіксувати там виганяти. Ну, якщо людина ні. раніше піде, ми ніхто дамо... ж не буде це забороняти, наприклад. Ні, так там з 15-ї початок, якби прийшли,
люди осмислюють, дивляться і за годину, тобто потім може бути відбутися така розмова. Тобто до того люди будуть, ну, відвідувачі, споглядати картини. А потім ми запропонуємо обговорити, якщо хтось захоче висловитися. Тобто тут головне в не тільки просто сісти, подивитися і піти мовчки, а можливість ще обговорити. Тому що коли людина буде довше споглядати цей музейний предмет, цей якийсь образ на ньому, вона зможе, можливо, витягнути з нього якусь таку інформацію для себе, яку захоче чи уточнити, чи поділитися з нею. І для цього тоді будуть наші, от я буду, будуть наші співробітники, які зможуть поспілкуватися. Можливо, вони захочуть поспілкуватися один з одним. Угу. Тобто це можливість не тільки подивитися, а і обговорити. Юрій Володимирович, справа в тому, що у нас дуже багато туристів приїжджає до нашого міста, і от, наприклад, вони зайдуть до художнього музею, там американці, наприклад, вони ж не зрозуміють, про що йде мова, немає якогось перекладача. Тобто, у нас є працівник, який може зробити, ну, поговорити з ними англійською мовою. Італійська. Ну, на жаль, тільки англійська мова, те, що в нас в штаті, і якщо вже зайдуть іншою мовою, то я думаю, на англійській вже зійдемося якось. Але оскільки це все світ, а якщо більш сучасний вид, аудіогіди, наприклад? Ну, ми почали тільки робити аудіогіди. В нас одна зала вже через QR-коди, вже є можливість слухати ці тексти. Другу залу, саме залу західноєвропейського мистецтва, ми ще не закінчили повністю з перекладом, тому поки що немає. Але будуть. В постійній експозиції обов'язково буде супровід аудіо, можна скачати текст, послухати його, ну і скачати зображення цього твору мистецтва. Це в нас буде. І потім надалі з розширенням постійної експозиції будуть ці QR-коди. На тимчасові ми не будемо цього робити, тому що це на невеликий період часу дуже змінюється, щоб не заплутувати людей. На постійно. Ну, а щоб крім аудіогіда, ще, ну, я не знаю, залу зробити. І там тихенечко грала б музика якась, фончиком, і люди так оба, там так більш такі дуже гарна інтерактивна така зала, де так сучасна, і можливо там різні, там щось світло таке. Ну тут треба дивитися від експозиції. В якійсь експозиції це буде доречно, а в якійсь воно буде заважати сприймати. Ну, можливо, так якщо це більш сучасне мистецтво, і ми плануємо, що на майбутнє в нас будуть і зали експозиції сучасного мистецтва. Там це там, де інсталяції якісь не тільки з картин, а і з якихось предметів, які, ну, в звичайному житті, може, і не вважаються музейними предметами, але з них складаються якісь образи. Я думаю, що на перспективу Юрій Володимирович обов'язково подумає про це. Ну, це я ж не, ми мріємо про це, про те, що ми все-таки розширимо наші експозиційні площі. Так, а все рівно виставки в музеї, це я ж буваю, як журналіст буваю, і кажу, що цікаві виставки, і так, зараз вже відкрилась, так? Зараз відкрилася виставка у нас. Бо я не Георгія Космігадзі, між Сходом та Заходом, так? На жаль, цього художника немає в живих. В Рівному є ательє Георгія Космігадзі. Вони звернулися до нас ще минулого року і запропонували провести це його картини. Ми отримали, вони надіслали. Вони спочатку надіслали такий невеличкий каталог. Ми подивилися. Звичайно, сказали, що ми будемо експонувати. Бо якби принцип експозиційної діяльності музею, ми хочемо показувати різноманітне мистецтво. Не тільки класичне, там те, яке є в наших фондах, чи сучасне, яке є у фондах, але і те, які можуть запропонувати художники сучасні, чи ті, які малювали, писали трохи раніше, чи скульптори, наприклад. Тому ми розміщуємо і от розмістили цю виставку. Крім того, паралельно у нас зараз іде виставка «Кримська сюїта» Костянтина та Світлани Шаповалових, пейзажі Криму, теж різноманітні, такі світлі, яскраві образи. І та виставка буде тривати до кінця травня, тому ще у всіх є можливість переглянути ці роботи. Так, я думаю, що обов'язково чернігівці завітають, бо вчора, на жаль, не було людей, дуже мало їх було. Ну, на відкриття, як правило, людей приходять небагато. Да. От, це залежить від художника, чи фотохудожника. От у нас виставка Грицюка зараз по Десні, так, придесення, пейзажі теж, але рідного Чернігівського краю. Теж невеличка фотовиставка, але теж дуже яскрава, тому що дуже такі фотографії
фотографії, які от можна вгадати місця, де просто от на вихідний можна вийти і пройтися. Так. Тому приходять різна кількість людей. Але я думаю, але ми зараз намагаємося робити не багато виставок, а виставки, які б багато людей побачило. Тому ми трошки їх розтягуємо в часі, якщо це дійсно значні такі чи імена, чи масштабні виставки, які там займають там 60 робіт, там до 100 робіт приходить. І я думаю, за цей період, тим паче, багато вихідних буде от між квітнем та травнем. Ну, в травні будуть вихідні. Так, так, так. І ми очікуємо, що все-таки люди подивляться. У кожного свій зручний час. Ми відкриваємо виставки, вони зараз, в принципі, такі десь четвер, і це десь 15 годин. Багато хто на роботі. Але на вихідні люди обов'язково приходять і відвідують музей. У нас ще буде 13 квітня, до речі. Не виставка. Не виставка, а така, знаєте, робота. Робота-робота. Тому що роботою. Відбудеться у нас загальноміський суботник. А ви долучаєтесь якось до цього процесу? Чи будете ви і ваш заклад, художній музей, брати в ньому участь? Ну, дивіться, у нас 8 гектарів своєї території. От треба її прибрати. То її обов'язково. Тим паче в нас є не тільки зовнішній, якби такий двір, який видно всім, хто проходить мимо музею, але і внутрішній двір, який теж перспективний з точки зору проведення різноманітних заходів. І на цей рік ми вже плануємо декілька, і якщо вдасться з погодою, то вже в травні побачимо перші, на початку травня. Це ніч музею у вас відбудеться? Ніч музеїв – це 17 на 18 травня. А ще раніше, я думаю, що якщо, я ж кажу, пощастить з погодою, то ми хочемо зробити... Пізніше трошки анонсуємо. А взагалі от невеличкий такий, це не перформанс, не концерт, але такий мистецький проєкт. Ну і на цьому ми завершимо. Хай буде інтрига для наших глядачів. Да, у нас в гостях був директор художнього музею імені Галагана Юрій Ткач. Юрій Ткач, ми дуже вдячні, що ви завітали до нас. Відразу зі столиці приїхали до нашої студії. Почуваємо. Будемо ще вас запрошувати, тому що дуже багато запитань є до вас.